У Києві чоловік двічі за день обікрав супермаркет. Виніс товару на загальну суму майже 20 тисяч гривень. Як же викрили зловмисника? Співробітники магазину помітили, як чоловік ходить між рядами і ретельно завантажує візок товарами. Але з магазину виходить з пустими руками. Камери спостереження викрили хитру схему покупця. Він весь товар завіз в інше торгове відділення на вулиці і перекинув візок із усім добром через паркан. Але поліцейські з'ясували, що це лише половина схеми. Чоловік вранці цього ж дня вже відвідував цей магазин і у такий спосіб виніс товари, не сплативши за них. Поліцейським правопорушник розповів, що вкрадені вранці товари він збув на ринку, тож вирішив повторити свій вдалий шопінг. Перший раз зловмисник завдав збитків магазину на суму 14 200 гривень. У другий свій візит до магазину чоловік вкрав товару на 8 700 гривень. Чоловіка затримали, як виявилося, він вже мав судимість за майнові злочини. Зараз йому оголосили про підозру у крадіжці.